Сумнозвісна південна виправна колонія номер 51, що на Одещині. Лише цьогоріч, влітку, звідти тікало троє чоловіків, засуджених за тяжкі злочини. Навесні тамтешній в'язень з ножем напав на працівника колонії, серйозно його поранив. Засуджені не просто не стають на шлях виправлення, відбуваючи покарання у цій установі. Вони ще більше озлоблюються і культивують в собі жорстокість, пояснюють правозахисники. А все тому, що люди живуть в нелюдських умовах, в антисанітарії, погано харчуються, не отримують лікування і зарплатні за роботу. Ситуація вкрай погана, і з року в рік не змінюється рівно нічого. Ось так коротко можна описати життя засуджених у південній виправній колонії номер 51, що на Одещині. Туди днями навідались представники офісу уповноваженого з прав людини і жахнулись. Камери, де утримують людей, темні, холодні і задушливі. Туалети й душові в занедбаному стані. Чи не найгострішим проблемним питанням залишається стан медичної частини і, власне, лікування хворих в'язнів? Повна відсутність замісної терапії в установі, старе обладнання, флюорографії. Існує незабезпеченість медичними кадрами, лікування теж неналежної якості. Зокрема, хворому, якому потрібна операція, лише надаються знеболювальні. Що вражає, у лютому 2017 року всі ці проблеми уже озвучувала прокуратура Одещини. Порушення прав засуджених на нормальні умови утримання, охорону здоров'я і матеріально-побутове забезпечення. Правоохоронці навіть звертались до Міністерства юстиції України, аби спільно змінити ситуацію. Але за неповний рік, констатували правозахисники, до озвучених проблем лише додалося. Стосується це умов праці засуджених. Ніхто з працюючих не знає свого укладу, про трудові договори, ясна річ, і мови немає. Фактичне рабство. Ув'язнені отримують по 200-300 гривень в місяць, що є порушенням трудового законодавства. А правозахисники Харківської правозахисної групи пояснюють, проблема трудової експлуатації існує не лише в одній виправній колонії. Вона ледь не загальна для пенітенціарних установ України. Тож і вирішувати її треба комплексно. Треба зробити одну річ, треба відділити процес виконання покарання від процесу праці засуджених. Бо зазвичай промзона так звана, ті юридичні особи, які там існують, це або сам керівник начальник колонії, або його дружина, або його перший заступник. Словом, все, що намагаються донести до суспільства правозахисники, це те, що адміністрації колоній не повинні мати прямого зиску від тяжкої праці засуджених. Ніхто не повинен бути зацікавленим в тому, аби з людини зробили раба. Докладний звіт з рекомендаціями за результатами моніторингу колонії на Одещині правозахисники знов спрямували до Мін'юсту, а ще до Міністерства охорони здоров'я. Чи буде цього разу хоч якесь зрушення, обіцяють перевірити.